Глава МЗС України Кулеба відповів канцлеру Німеччини Шольцу, який відкинув ідею загальної заборони на в'їзд громадян Ерефії до країн ЄС. Це не Путін, а реальні російські солдати прийшли з Росії, щоб вбивати, катувати та знищувати. Росіяни здебільшого підтримують цю війну. Вони вболівають за ракетні удари по українським містам та вбивство українців. Вони цьому радіють. Тому нехай тоді російські туристи насолоджуються Магаданом, а не Парижем, пояснив ситуацію Шольцу український міністр. Російські воєнні злочинці та поплічники державного терору не повинні користуватися шенгенськими візами. Так вважає Володимир Зеленський. Після всього, що окупанти накоїли в Україні, до Росії може бути одне ставлення, як до держави-терористки. Президент переконаний, не можна перетворювати Європу на супермаркет для росіян. Тому візові обмеження для громадян Російської Федерації справедливі. Водночас Зеленський наголосив, що є люди, які справді потребують захисту, адже їх переслідує Кремль і навіть погрожує вбивством. Для таких випадків є відомі юридичні механізми. Біженство та прохання про притулок. Шановні глядачі, ми повернулися, і ми щось давно не показували в ефірі перехоплення російських військових. Я думаю, саме час. Сам раз, так. З таких от перехоплених розмов окупантів Служби безпеки України зібрала підбірку нових лайфхаків, які рашисти використовують заради того, аби втекти додому з війни. Давайте про ту так звану рашистську доблесть послухаємо наочно. Увага на екран. Короче, слушай, только без фанатизма, без всего. Короче, выехать тебе сейчас очень сложно. Сейчас такая х**, они могут тебе сделать, ну, не то, что именно тебя, вообще. Типа того, что предать ее родине, всякая х**, это на тебе. Тебе надо сейчас, ну, грубо берем, там, сегодня, завтра, делать, включать Васю. Прийти в медпункт и говорить, что у меня сильно болит голова, давит там на уши. Мне кажется, что со мной кто-то разговаривает, я ночью просыпаюсь. И прийти в пацанах там, ой, и натягивать каску на глаза. Понял, на все на свете. Сказать, у меня шумы какие-то в голове, не пойму, что такое, что такое. Дайте мне какую-нибудь таблетку, мне плохо. У меня сильно болит голова, чтобы тебя могли вывести. Я сейчас, наверное, скоро туда-сюда уже вернусь. Что, инфа какая-то есть? Нет, руку сломаю. Я понял, да, еще. Этого, блин, пулевое, свое пулевое. Тут сами себя в стреляли там на марше. Ну так, готові руки собі ламати, якихось навіжених зображувати. Пане Євгене, наскільки от така практика, на вашу думку, є поширеною в лавах російської армії? Чесно кажучи, недостатньо поширеною, щоб це впливало на перебіг війни. Давайте все ж таки. Ну, давайте так. Оці описані практики дезертирства через там симулювання важких наслідків контузії. До речі, він ще забув додати, обов'язково треба казати, що тебе нудить. От це одна з ознак саме контузійного цього. Ні, навпаки, може, ну, хоча вони ж нас не дивляться, да, на жаль. От всі ці самостріли в ногу там і так далі. Ну це ж древній як світ, так намагались уникати ще під час Другої світової. От нічого з цим не помінялося. І давайте будемо відверти, це і в нас трапляється. Тобто, ну, скажімо так, в них це, на щастя, трапляється частіше набагато, ніж у нас, бо мотивація менша. Все ж таки на своїй землі і на чужій тікати від війни, це є різниця. От, але ну, я б не переоцінював значення цього. Все ж таки більшість тих, хто сюди до нас прийшов, звідси підуть тільки нашими зусиллями, а не своїми власними. До повномасштабного вторгнення, здається, це було 21 лютого, пам'ятаєте, коли Росія скликала Раду безпеки, і там визнали незалежність так званих ЛНР, ДНР. Слово республік, так. Так, і ось у Москві нині, у московському метро з'явилася реклама, якщо в нас є можливість показати ось це відео, як вони двері, да, пропагують з'єднання так званих республік із Росією. Давайте бачимо. Тобто це серце, дві половинки, на одному написано ДНР, на іншій половинці ЛНР, і там внизу напис «Росія».
Для чого, на вашу думку, така реклама у московському метро нині з'являється? Ну, бо якщо коли вони приєднували Крим, це дійсно викликало в росіян шалену ейфорію. От це дійсно тоді треба віддати належне. Воно тоді в них спрацювало саме так, як Путін розраховував, тобто величезний підйом народного ентузіазму. От, все, повернули Крим, підняли з колін, всі діла. От, то з ЛНР, ДНР такої ейфорії, м'яко кажучи, не спостерігається. Навпаки, той самий, причому пропутінський шнур, але і в того вже в пісні проскакує, нам самим прийшов повний Донбас. От, тобто, власне, Донбас в них давно вже за ці 8 років став символом, на жаль, не їхніх злочинів. От нема розуміння, що вони там зробили. Але що Донбас, це взагалі навіть по російських мірках пекло, що це, в принципі, не те, де можна жити людям, це розуміння в них є. І тому очікуване офіційне включення цієї території до складу Росії, навіть з точки зору рядового російського виборця, це викликає велике запитання, а на хіба воно їм треба? От, ну, ладно, що якось там послати якихось там бойових бурятів, захистити російськомовних. Але ще й включати в склад, тобто далі фінансувати з федерального бюджету, все це відновлювати, знову ж таки, відповідно, населення цих територій зможе по всій Росії абсолютно вільно їздити. Воно до того мало певні обмеження, але навіть з цими обмеженнями вони вже зіткнулися з тим, що приїжджали колишні бойці ЛНР і починали в Москві себе вести так само, як вони вдома звикли. Тобто, треба якось накачати все ж таки настрій, що оце приєднання, це все ж таки яка-не-яка перемога, що це в принципі позитив, а не пришивання гангрени ноги. Тобто, але от як бачите, запрограмовано ні в року, та двері, оце надпис, і він розривається на шмаття. Отак, оце серце з цим написом. Ну, насправді, взагалі, всі ці їхні очікувані референдуми і приєднання, вони тепер глибоко до спини. Тому що, власне, в чому був їхній розрахунок? Що вони досі чомусь наївно вважали, що все те, що вважається їхньою територією, причому вважається ними, воно є абсолютно недоторканим. Що ми можемо воювати на своїй території, захищатись, ми можемо воювати от на території казкових республік, але ж те, що вже є матушкою Росії, це абсолютно недоторкане, бо інакше, бо таке ж буде, ну насправді, що таке ж буде, незрозуміло, вони і так використовують проти нас все, що просто технічно можуть використати. Окрім ядерної зброї. Їм нема чого додати, крім хіба ядерної зброї. Ну а ядерна, це вже все-таки сумнівно, що пройде їм безкарно. От, але окей, на жаль, наші західні союзники чомусь теж досі. Про це просто гидко говорити, але про це треба говорити, бо це один з суттєвих факторів, які нас обмежують. Наші західні союзники насправді дуже жорстко ставлять обмеження не бити по території Російської Федерації. От, з цього приводу це, до речі, викликає обурення не тільки в мене. От, це викликає таке само обурення в американських та англійських військових саме. Військові просто в шоці від цього, але західні політики поки просто банально бояться цю межу переходити. Але Новофедорівка дуже чітко показала, що хай ми навіть дотримаємося цього обмеження, не чіпаємо Росію, але ми не чіпаємо Росію в її законних міжнародно визнаних кордонах. А все те, що вони самі просто взяли і назвали Росією, а нас це не гребе. От Новофедорівка була дуже чітким, таким недвозначним саме посилом. Це, власне, був саме меседж, абсолютно чітко їм переданий, що референдум, не референдум, приєднаєте, не приєднаєте, ми цього не визнаємо і будемо все одно діяти на всіх тих територіях, які законно є нашими. Пане Ігоне, а от на вашу думку, коли минеться це у європейських світових політиків, це, я маю на увазі, те, що у нас минулося, коли ми бачимо ось ці історії від Путіна, що ми ще всерйоз нічого не починали від Медведєва цього, да, стакан стоїть, коли він каже, що судний день настане Київ і так далі, тому ді, ми вже нормально сприймаємо, що це маячня навіжена. Позавчора ще ж договорився про те, що на європейських АЕС різні додатковості можуть статися. Тобто державний діяч, офіційний при посаді, прямим текстом погрожує ядерним терористичним актом. Ну, нормальненько. Ну, я гадаю, що, на жаль, минеться це все ж таки тільки після якихось чергових, доволі серйозних наших військових успіхів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.